Дав слово, тримай. Подумати легко, та важко зробити, і складно так силу свою оцінити. Здається, все зможеш, сказав і готово, і дати зумієш своє чесне слово. Частенько те слово усе ж влітає. Та як це зробити, дитина не знає. Язик без кісток і лопоче, що хоче, а потім, ну хоч позичай в сірка очі. Сказати сказав, а зробити не сила. Злетів би від сорому, де взяти крила. І совість гризе, хоч вона й без зубів. Бо слово сказати сказав, а зробити не зумів. Від слова солодкого гірко буває. Тому хай дитина кожнісінька знає, слід волю постійно свою гартувати. А слово на вітер не можна кидати. Від слова до діла не близька дорога. Самим над собою складна перемога. Найважче у світі себе подолати. Зробити це тяжко, не те, що сказати. Хоч просто не сила, та слід це зробити. Не можна у світі безвольному жити. Дотримати все, що комусь обіцяв, старому й малому, усім до лиця. Гартуй свою волю, умій це зробити, бо важко у світі безвольному жити. Щоб слово і діло у парі вжилося, то ти над собою, я слід потрудися.